Триденний флешмоб зі здачі крові влаштували в Миколаєві. Медики хочуть поповнити запаси на випадок воєнних дій. Нестачі в донорах на місцевій станції переливання крові не було ніколи, а цими днями навіть довелося працювати за подовженим графіком. Марина Михайловська продовжить. Від самого ранку на станції переливання крові в Миколаєві черга. Сергій – військовий. Кров здавав уже близько 30 разів. Підтримати донорську акцію без вагань погодився і тепер. Адже в умовах воєнної загрози це вкрай важливо. Сьогодні прийшов сам і привів друзів. Мені сообщило командування, що йде акція, що желательно здати кров. Я согласився. Раніше по акції тут я не участвував, хоча коли я був молодості студентом, я часто здавав кров. А от Марія прийшла здавати кров вдруге в житті. Уперше робила це для свого чоловіка. Тепер сподівається, що допоможе врятувати життя і іншим. Життя длинна, мало ли кому буде, що понадобиться. Ніхто не може знати, що буде завтра, послезавтра зі мною. Кожен може потрапити в таку ситуацію. Якщо я можу, чому ні? За словами головного лікаря Миколаївської станції переливання крові, наразі на поточні потреби медичних закладів міста та області крові в банку достатньо. Акцію оголосили, щоб створити недоторканий запас і бути готовими на випадок воєнних дій. Адже Миколаївщина – одна з тих областей, у яких наразі оголошено воєнний стан. Запаси в нас достатні, навіть на випадок непередвидених стан. Каких-то, но тем не менее мы все равно пополняем банк, потому что лишней крови не бывает. Она всегда востребована. Військові і медики – перші, хто відгукнувся на заклик допомогти в поповненні Миколаївського банку крові. Донорська процедура разом з підготовкою займає близько години. Флешмоб оголосили на 3 дні, втім, імовірно, що він триватиме і наступного тижня. Через надто велику кількість охочих навіть подовжили час прийому. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці телеканал «Інтер Миколаїв».